23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Цю дату обрали не випадково, адже у 1991-му до будівлі Верховної Ради, група народних депутатів внесла синьо жовтий стяг. Відтоді, щороку за добу до святкування Дня Незалежності в українських містах підіймають державний прапор як один із офіційних символів країни. Всюди, де майорить синьо-жовтий стяг, українці можуть почуватися вільно. Чого не скажеш про жителів окупованого Донбасу та Криму? Там за вшанування національного символу можна поплатитися свободою. Так підняття прапора свого часу дорого обійшлося простому кримського фермеру Володимиру Балуху. У 2013-му він демонстративно повісив над своєю садибою синьо жовтий стяг. Відтоді, проїжджаючи його подвір'я, чимало людей поверталися, щоб подякувати чоловіку за цей символ свободи на окупованих територіях. Але цей вчинок став приводом для його подальших арештів і переслідування з боку російських силовиків. Прапор з оселі кримчанина окупаційна влада знімала двічі: у квітні 15-го Володимира Балуха дали 10 діп арешту, але чоловік знову повісив символ України. В результаті у серпні 17-го чоловіка засудили до трьох років і семи місяців ув'язнення за начебто незаконне зберігання боєприпасів. А торік, у липні, суд визнав балуха винним у нібито побитті начальника ізолятора тимчасового тримання і запроторив його за грати на ще п'ять років. Захист Володимира Балуха наполягає, що він один із тих патріотів, хто став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію.